Тіле студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вони виходять з автобусів, плачуть, цілують рідну землю і намагаються, приборкуючи емоції, поспілкуватися телефоном з найріднішими. Так, ми бачимо звільнення наших захисників з російського полону. Але мало хто з нас замислюється над тим, що відбувається далі, коли камери вимикаються. Про шлях звільненого з полону українського військовослужбовця говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами сьогодні Павло Лисянський, засновник Східної правозахисної групи, правозахисник. Пане Павле, добрий вечір. Вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. Розпочати цей ефір пропоную з короткого відео, яке облетіло мережу і викликало багато емоцій у всіх українців. Зняти воно було 10 квітня поточного року. Давайте передивимось ще раз. Мамулька, від неї. Але ми очікуємо допомоги. І найближчим часом почнеться нормальний контр нас, який дасть змогу. Ми бачили це відео, ми бачили, як намагався поспілкуватися з мамою військовополонений український, який повернувся з російського полону. Скажіть, будь ласка, а дійсно, що відбувається, коли вимикаються камери? Як і в кожному процесі, завжди наступають, як правило, соціально-економічні проблеми. Будь ласка, так. Ось, і відповідно, соціально-економічні проблеми є у кожного військовополоненого. Яких потрібно розділити на дві категорії. Це військовополонені, да, які звільнені були з полону, і цивільні, які були захоплені на тимчасово окупованих територіях. Пане Павле, сьогодні зорієнтуємося все ж таки здебільшого на тему військовополонених. І зараз маю трішечки вас перебити, вибачаюся, бо приєднуємо до нашого ефіру ще одного спікера. З нами на прямому зв'язку Людмила Денісова, правозахисниця, голова правління громадської організації «Український центр захисту прав людини». Пані Людмило, ми вас вітаємо. Доброго дня. Доброго дня, дуже дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Переді мною ось невеликий уривок Кримінального кодексу України, а саме стаття 431 «Злочинні дії військовослужбовця, який перебуває в полоні». Я зачитаю буквально перший пункт цієї статті. Добровільна участь військовослужбовця, який перебуває в полоні у роботах, що мають військове значення, або в інших заходах, які завідомо можуть заподіяти шкоду Україні або союзним з нею державам, за відсутності ознак державної зради карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Нашим захисникам всюди про це говорять, пишуть, говорять про те, що якщо вони потрапляють в полон, їх головна задача – це вижити, зберегти своє життя. Але потім, коли вони повертаються в Україну, скажіть, будь ласка, з юридичної точки зору, що відбувається? Можливо, є певні кейси, з чим стикаються наші герої? Ну, ви знаєте, я думаю, що юридичні наслідки, от те, що ви процитували Кримінальний кодекс, краще вам розповісти пан Павло, який у вас зараз в студії. Я скажу про те і свої враження, які я мала, ще будучи уповноваженою Верховної Ради з прав людини, коли зустрічалася з нашими повернутими військовополоненими, безумовно, враження таке, що вони там були закатовані, принижені. Але як їх зустрічає наша держава? Тобто так, коли людина в полоні, або він, або його родина може отримати 100 тисяч гривень за кожний рік полону. Потім людина повертається, ще отримує 100 тисяч гривень після повернення. Проходить 2 тижні, так само, знаєте, це не можна сказати реабілітація або медична підтримка. Це допити Служби безпеки України та інших служб про те, як йому там було і про що він міг там розповідати. Це поліграф, безумовно. А потім, що потім? Дали спортивний костюм, поїхала ця людина на 2 тижні, може бути, якщо є куди їхати, якщо є домівка, якщо є рідні, які не виїхали за кордони нашої держави, а потім куди? Знову повернення на службу. Вони ж не мають ніяких пір, щоб демобілізуватися, щоб ще. І якраз наша організація, Український центр захисту прав людини, займається саме такими кейсами. Що люди засмучені,
ще не вилікувалися, ще не отримали психологічної реабілітації, але вони вже знову в військових діях. Оце головне, розумієте? І тут треба, щоб законодавець подумав над цим. Що у нас є такі випадки, що півтора року людина була в полоні, і потім вже зараз на передовій. Може, треба якось інших призвати, а цим дати хоч маленький відпочинок та реабілітацію після цих важких дій, які припиняла, які застосовувала до них Російська Федерація. Я правильно вас зрозуміла, то сутність саме в тому, що законодавство диктує такі вимоги, і щодо українського законодавства, хлопці, які щойно повернулися з полону, мають знов повертатися на передову. Правильно я розумію? Ну, так, ви вільно, ну, тобто вони ж не є демобілізованими. Вони все ще військові. Так, вони були в полоні, але вони повернулися з полону. І знову йдіть на військову службу. Тобто тут треба все ж таки законодавчому органу подумати над тим, щоб були якісь привілеї, якщо людина стільки півтора року, рік була в полоні. Добре, що її повернули. Зараз ми знаємо, що практично 6 липня цього року жодного обміну не було, тільки польові. І добре, що їх повернули. Але їй потрібно про них подумати, захистити їх все ж таки психіку і майбутнє. Пані Людмила, якщо є певна, бодай приблизна статистика, скажіть, будь ласка, зі 100% військовополонених колишніх українських захисників, які повернулися в Україну, який відсоток повертається стрімко на передову? Ну, з моєї практики, всі, які повернулися з полону, вони всі повернулися на службу. Деякі без... Більшість з них, треба сказати, що вони відповідальні військові і не скаржаться на те, що вони пішли знову в приймати участь в військових діях, але є такі, які дуже страждали, яким потрібна була допомога, і ми, безумовно, допомогу, щоб їм надали можливість пройти якусь реабілітацію, медичну підтримку, ми таку допомогу їм не давали. Я дуже дякую вам за вімкнення, дякую за час, який ви приділили лайв-студії на 7-му телеканалі, дякую за відповіді на мої питання. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Людмила Денісова, правозахисниця, голова правління громадської організації «Український центр захисту прав людини». Повертаємося до студії. Пане Павле, скажіть, будь ласка, от пані Людмила зараз зауважила про 2 тижні, впродовж яких тривають допити, триває перевірка наших військовослужбовців, які повернулися з полону, поліграфом і інші моменти. Які це ще моменти і коли це відбувається? До того, як ми бачимо, як вони виходять з автобусу, в усіх цих чудових відео, чи вже після? Після. Звичайно, після. Це така стандартна практика перевірки людини, тому що вважається, що ми тобі довіряємо, ти герой, але пройди поліграф. Це я вам так кажу, знаєте, такий вислів є. Ми тобі віримо, ти молодець, повернувся, ти вижив, ти герой, але пройди поліграф. І така практика є розповсюджена. І от те, що ми не бачимо, то тих військовополонених їх дуже щільно перевіряють, тому що спецслужби, вони бояться, що ворог може заслати нам у тил ворогів. Якщо, скажімо так, ну, за українськими, за демократичними процедурами, нічого тут такого страшного немає, якщо людині нічого приховувати, він просто проходить поліграф. Так, ця процедура, вона потребує часу. Ну, якщо ми кажемо за поліграф, то це десь приблизно 4 години допиту. 4 години допиту. Це відбувається за кілька днів після того, як людина потрапила на рідну землю. Так, да, 4 години допиту, і ти повинен сидіти і дивитися в стінку в одну точку. І, тобто, процедура така, скажімо, не з приємних, так? Скажімо так. І, відповідно, я впевнений, що тривають дискусії у військовополонених з точки зору того, що є такі, хто ображається на це, що їм не довіряють. Да? Ну, це дискусія, скажімо так. Але
Про те, як потрібно ставитися до військовополонених, ви розумієте, в країні, яка повномасштабно ніколи не воювала, ну, у 2014 році все ж таки це був таким, скажімо, локальний, регіональний, да, в одній стороні конфлікт, то, напевно, у нас ще немає такої стратегії, як правильно себе поводити з військовополоненими, які повернулися з полону. І зараз ці кроки, вони тільки напрацьовуються ось завдяки організації Людмили Денісової і іншим організаціям. Да? Тобто вибудовується певний алгоритм поведінки дій з військовополоненими. А ще хотіла спитати, коли закінчуються ці два тижні перевірки, допити і все інше, що відбувається далі? Чи дійсно така кількість, майже переважна більшість, повертається одразу на фронт? І як це регламентується законодавством? Невже дійсно, якщо людина перебуває у важкому психологічному, а можливо і фізичному стані, вона не може сказати, що, вибачте, я поки що, бодай поки що, не можу повернутися на фронт? Це дійсно так, і стосується це не тільки військовополонених. Наприклад, якщо військового там запідозрюють в злочині, і йому обрали запобіжний захід тримання під вартою, а потім він вніс заставу, він побув в тюрмі, виходить відразу ж на фронт. Ну, був такий випадок, нещодавно моя колега там, Віра Ястребова, захищала військовослужбовця, який тут, до речі, в Одесі, прийшов у відпустку, ввечері повертався від друзів додому, на нього напали троє, він від трьох відбивався, одного поранив ножем, його затримали. Якась неадекватна реакція, я вважаю, була агресивна реакція правоохоронних органів. Його затримали, немає там ні тримання під вартою, нічого. Тобто стан людини надломлений, в будь-якому випадку його кинули до в'язниці. Потім моя колега через апеляційні станції скарги реагували там на порушення, щоб змінили процесуального керівника. І він вийшов в кінці кінців. І от як тільки він вийшов, наступний день він відправився на фронт. А питання тут, розумієте, не тільки у військовополонених, да, тут у всіх. А якщо брати військовополонених, то це ще погіршує становище. Тому що вони відразу ж по закону повинні стати до служби. Чому? Поясню. Законодавець ввів обмеження, да, в кримінальне законодавство України. За невиконання наказу військовослужбовця залучають до відповідальності. І запобіжний захід суди не мають права обрати інший, крім тримання під вартою. Або з внесенням альтернативного заходу – це застава, яка, скажімо так, не маленька зовсім. І відповідно, якщо ти хоч там десь не виконуєш, там, наприклад, тобі потрібно сьогодні приїхати, ти приїхав там, завтра – все, кримінальна відповідальність. Військовополонений, ти не військовополонений, військовослужбовець – все. Тобто, ось така система, на жаль. Да? І, відповідно, люди вимушені під тиском того, що є посилене кримінальне законодавство. Тобто вони ж розуміють, або фронт, або тюрма. Ну, вибирають фронт, звичайно. Повертаючись до кримінальної відповідальності, так, я цитувала кодекс, статтю 431 Кримінального кодексу України. Ще раз її зачитаю і поставлю вже питання, бо пані Людмила апелювала до вас щодо відповіді. Добровільна участь військовослужбовця, який перебуває в полоні, у роботах, що мають військове значення або в інших заходах, які завідомо можуть заподіяти шкоду Україні або союзним з нею державам, за відсутності ознак державної зради карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. І в мене зразу, знаєте, така картинка перед очима, мені здається, така найлайтовіша, скажімо. Наш захисник в полоні, в Росії, і його, наприклад, примушують копати окопи. І що потім? Коли його, наприклад, обмінюють, і він повертається в Україну. Двояка відповідь в мене є. Як у правозахисника, адвоката та громадського діяча. Да? Тобто є відповідь з точки зору політична, а є з точки зору по закону. Ну, по закону ніколи не доведуть, якщо він сам на себе покази не дасть. Або не дасть на нього хтось інший покази, що він в полоні копав окопи. Ну,
Ні, я не копав. Ну, його викликають на допит. Ні, я не копав. Ну, не було такого. Як довести? Потрібно тоді заарештувати того командира окупаційного підрозділу, який керував військовополоненим в окупації, взяти у нього свідчення, і щоб він підтвердив. Або відеодокази. Якщо є відеодоказ? Якщо є відеодокази, то, знову ж таки, відеодокази за законом України, ну, потрібно провести експертизу. Раз. По-друге, довести, що вона не фальсифікована. Два. По-третє, сказати, що це було постановочне відео. Нас вивезли на 3 хвилини, зняли, показали і відвели зворотній напрямок. Якщо б я був адвокатом такої людини, моя позиція була саме така. Попробуйте, доведіть. Але, скажімо так, я розумію, про що ви говорите, і дивіться, в Кримінальному кодексі України є такий принцип, да, тобто дії, які скоєні під тиском погрози життя, здоров'я людини або рідних чи близьких, якщо ці дії не завдали шкоди іншій особі, там, підприємству, державі тощо, такі дії не вважаються злочином. Це такий загальний принцип у кримінальному законодавстві України. Відповідно, тут можна теж апелювати, що я не хотів, мене змушували під загрозою життя та здоров'я. Змушували це робити. Але я це не робив. Да? Тобто, але мене хотіли на це змусити. Тобто, потрібно до цього так і відноситись. Я не знаю щодо прецедентів зараз, яка кількість таких статей зараз є, розглядається в Кримінальному кодексі України загальними судами, да, першої інстанції в Україні. Да? Але, ну, скажімо так, мій досвід правозахисника показує, що якщо є стаття, то справи по цій статті обов'язково можуть знайтися, скажімо так. Що ви маєте на увазі? Ну, коли обирається кваліфікація по справі, то правоохоронці ж застосовують Кримінальний кодекс України. І відповідно, що ті чи інші кваліфікації, ті чи інші справи, які є там, да, скоєні в окупації, дуже багато зараз в ЄРДР, в єдиний реєстр досудових розслідувань вносяться справ, які там про справи скоєні на тимчасово окупованих територіях. То відповідно, можуть і під цю статтю попасти, розумієте? Просто скажемо так, що є ознаки скоєння такого злочину. Ну, наприклад, якийсь там агент на тимчасово окупованій території заявив, що ті там військовополонені, наприклад, копали окопи. Повідомив. Вони вносять дані в ЄРДР, що повідомили, внесли, зареєстрували. Далі йде розслідування, встановлення, хто саме, який табір військовополонених, хто саме, хто керував, який підрозділ окупантів, да? І відповідно вже потім йде розслідування. Тому ось я і кажу, що мій досвід показує, що якщо є така стаття, то справи до кваліфікації, вони знайдуться. Але докази ні. Довести буде дуже, дуже важко. Головне, щоб правоохоронні органи України не використовували оцей радянський термін. Да? І в індивідуальних випадках він ще зберігається в Україні, що признання – це доказательство. Головне, щоб вони цей принцип не використовували. Довести, ну, буде ж вкрай важко будь-які дії на тимчасово окупованій території, тому що, як мінімум, потрібен доступ до цієї території, доступ до людей, які там були. Тобто без первинних, скажімо, слідчих дій, допит свідків, встановлення свідків, збір інформації, встановлення подій, проведення слідчого експерименту, ну і таке інше, ну, довести просто нереально. Ви починали цей ефір з того, що ділиться проблема на дві категорії, коли хлопці виходять з автобусу, тут уже в Україні, так, соціальна і економічна. Поясніть, будь ласка, детальніше. Ну, дивіться, завжди, коли проходить там, да, медійна слава, завжди, до різних категорій це стосується, да, тобто, наприклад, шахтарі 1 000 000 тонн здобули, тонн вугілля, про них показали сюжет, а зарплату так і не виплатили. Ось медійна слава пройшла, соціально-економічні проблеми так і залишились.
Це було і починаючи з 2014 року, і зараз. Тобто є нагальна проблема залучення військовополонених, ветеранів до суспільного життя. Є вдалі приклади, скажімо так, подолання соціально-економічних проблем їх, тому що деякі ж військовополонені, які повертаються, там є травми, і вони до служби вже не придатні. А ми повинні ставити питання не про придатність до служби, а про те, щоб людина була придатна до життя. Можливо, до служби вона вже і не придатна військовою, але вона поклала життя, пожертвувала своїми обставинами, віддала частину свого нормального життя. І держава, суспільство повинні цю людину інтегрувати максимально, щоб вона ні в чому не була, скажімо так, нуждалася в тому числі, там, робота, зайнятість для чоловіка, а, скажімо так, більшість військових є і жінки, але більшість військових – це чоловіки. Да? А для чоловіка завжди головне – це реалізованість. І ось для цих людей, військовополонених, які вже там не придатні до служби, для них головне – це самореалізованість, нужність суспільству. І ми повинні це доводити. А це все йде через соціально-економічні проблеми. Ну, тобто, зараз говорять, що є проблеми з отриманням статусу учасника бойових дій. Да. Можливо, вони є, тому що зараз кількість збільшилась військовозобов'язаних і учасників бойових дій. І просто пропускна можливість тих, хто розглядає, видає, да, ну, просто потрібно збільшувати, да, є проблеми. По-друге, ти отримав статус учасника бойових дій. Потрібно роз'яснити, що саме ти отримуєш, які пільги, куди з цим йти. Тобто, як інтегрувати цей статус учасника бойових дій, наприклад, в поліпшення соціально-економічних умов. Ну, там менша плата за комуналку і таке інше. Да? Тобто, ну, отакий весь комплекс. Працевлаштування – це окрема тема. А скажіть, будь ласка, якщо повертається з полону наш захисник, який має травми, який має поранення, а це не відміняє для нього в перші два тижні оцього всього спілкування зі Службою безпеки, проходження поліграфу і таке інше? Ні. Ну, тобто, скажімо так, може відтермінуватись на кілька днів, ну, загалом ні. Ну, звичайно, давайте так, який стан? Якщо він непритомний і, ну, звичайно, то відміняється. Якщо, скажімо так, це там поламана рука або там, ну, нога, то ні, не відміняється. Ну, я вам поясню, чому. Тобто оперативність допиту військовополонених, вона продиктована тим, що намагаються спецслужби України встановити тих окупантів, які мали відношення, ну, наприклад, до тортур військовополонених. Намагаються встановити, хто ще залишився в полоні. Можливо, окупанти повідомили, що ця людина загибла, а насправді вона не загибла. Інформація – це той продукт, який, скоріше за все, портиться. Да, і потрібно, відповідно, знімати інформацію оперативніше. Але з точки зору емоційного стану людини і, скажімо, фізичного стану людини, потрібно теж звертати увагу, тому що, скажімо, якщо психологічний стан незадовільний, то людина може всього і не згадати. Добре. Уявімо собі, що ці два тижні, пекельні два тижні для нашого захисника, який повернувся з полону, вони минули. І хотілося б вірити, але вже розумію, що немає в що. Далі ми собі уявляємо, що його мають підхопити соціальні служби, медичне забезпечення, будь-яка інформація. Психологічна реабілітація, не тільки фізична, а паралельно психологічна і фізична. Де-факто, як це відбувається? Ну, не так, як, скажімо так, як ми з вами тут намалювали, що його підхоплюють. І до цього, до всього, що ви сказали, я б ще додав би суспільство. Його повинно, перш за все, підхопити суспільство. І загалом в Україні нам потрібно вибудовувати таку культуру подяки на багато років. Ми повинні всі зрозуміти, що якщо б не наші військові, то тут би був окупант-загарбник. І
і робив би тут вторий Луганськ, Донецьк і всі Катівні, які були. Тут би була окупована територія. Да, і відповідно завдяки нашим військовим, тим, хто зараз на фронті, тим, хто загинув, у нас повинна бути культура подяки. Ми повинні завжди знати, що вони зараз на фронті нас захищають, а у цивільному житті потім ми їх повинні захищати. Захищати – то допомагати. В чергах, морально, психологічно, завжди. Тобто, а скільки буде людей, у яких нема там кінцівок, ну, вибачте за таке підняття теми, да? Тобто, і теж потрібно буде допомагати. І, відповідно, перш за все, суспільство їх повинно підхопити. А реалізація цього підхоплення вже повинна відбуватися у соціальних службах, у центрах зайнятості. Це відбувається? Скажімо так, процес на стадії, відповім дипломатично. Да, процес на стадії того, щоб це відбувалося. Є зараз багато випадків, де військові скаржаться. Да, військові скаржаться. Але завдяки таким організаціям громадянського суспільства, ну от саме організація Людмила Денісової, вона займається тим, що проводить адвокацію ветеранів, військовослужбовців, які були звільнені з військової служби, да, за різними причинами, адвокатів в державних органах влади. Тобто вони беруть людину і її супроводжують. А колишні військовополонені, да, наші захисники і їхні сім'ї також, наскільки я розумію, можуть звертатися в громадську організацію «Український центр захисту прав людини». Так, звертаються. Загалом це зараз в Україні такі, знаєте, серед правозахисної спільноти військовослужбовці, сім'ї військовозобов'язаних, сім'ї військовополонених – це такі нові бенефіціари. Пам'ятаєте, в 2014-2015 році були переселенці, да? Тобто були направлені. Зараз правозахисна спільнота в тому числі займається цією категорією громадян України. По різним питанням. По різним питанням. І мої колеги займаються, так, і не тільки у соціально-економічних питаннях, і, скажімо так, у кримінальних питаннях, і у цивільних питаннях, і у адміністративних питаннях. І допомогу отримують, намагаються надати при отриманні там статусів різних, які вони заробили. Просто питання, дивіться, в тому. Державна система України, вона тільки знаходиться в форматі змінення. Тому що вона поки що залишається такою, як і була до війни. А поствійськовий період – це вже інший період. І, відповідно, система державна повинна змінюватися. А змінення любої державної системи відбувається за допомогою громадян і громадянського суспільства. Ось, ну, наприклад, да, там ти взяв військового, повів його, провів, тобто, тому що йому одному буде важко. Тому що, ви знаєте, там, ну, є літні люди, які в черги стоять, і в них є свій характер, і вони не пропустять того військового, а військовий буде соромитися, щоб вперед десь пройти. Десь є організації, да? Люди, які от можуть взяти військового і провести. Ну, слухайте, моя колега Віра Ястребова цим займається. Є, скажімо, інші спільноти, які не мають статусу громадської організації. Да, жінки, я знаю, військовослужбовців, які теж організувалися і займаються, скажімо так, такою допомогою. Тому, дивіться, профспілковий рух військовослужбовців, він буде. Да? Тобто він буде і він зараз так зароджується вже. З цього приводу я би не переймався. Зараз просто потрібно громадянському суспільству вже виходити на діалог з державними органами влади і казати, що, шановні колеги, саме в місцевих органах влади, я зараз не кажу державний рівень, там міністерство, вони там кожен день збираються. Одеса, там, Дніпро, інші великі міста, Львів, тобто місцеве самоврядування.
там міста Южний, інші, там же ж в регіонах, там життя буде вирувати, і, скажімо, там буде процеси відрізнятися, ніж в Києві, да, там, або в таких великих містах. І, відповідно, там потрібно проводити зараз діалог і казати, що прийдуть військовослужбовці наші, ветерані, і їх потрібно інтегрувати. Потрібно, щоб їм пишалися діти наші в школах. Потрібно їх проводити і організовувати для них виступи в школах. Потрібно героїзувати наших воїнів. Ті, які загинули, і ті, які не загинули. Повинні бути герої при житті. Це війна. І агресор такий, що він чекає, коли Україна послабне, для того, щоб, ну, можливо, коли він програє, потім буде готуватися, щоб потім знову напасти. А нам потрібні військові герої, є, які загинули, але потрібні і при житті. І наші дітки, які зараз підростають в школах, вони повинні знати, що такі були, і вони повинні їм, ну, знати їх, брати з них приклад. Можливо, хтось теж буде брати приклад і захоче вступати, стати захисником України. І це ціла стратегія. І якщо я за такі міста, як Київ чи урядовий рівень, я не переживаю, що там це все буде розроблено, то за інші міста, райони, в мене є такі переживання. І зараз потрібно це впроваджувати. Павле, в нас буквально декілька хвилин залишається. Я хочу повернутися до того питання, яке бентежить мене ось весь цей час, поки ми спілкуємося. Знов-таки, апелюючи до того, про що сказала Людмила Денісова, да? Скажіть, а рухається взагалі якось, хтось намагається рухати питання змінення законодавства, яке б дійсно дозволило хлопцям, які повертаються з полону, нашим захисникам, за 2-3 тижні, за місяць знов не йти на передову? Ну, дивіться, військова служба, військовослужбовець, коли вступає на службу, да, тобто він же ж розуміє, що там немає, там є обмеження прав людини на військовій службі. І, відповідно, питання зміни законодавства військового під час війни, ну, скажімо так, законодавці до цього ставляться дуже так обособлено. Всі військові експерти на фронті. Всі військові, там, волонтери, які раніше там постійно були у парламенті, да, на фронті. Для того, щоб впроваджувати такі зміни, повинна бути дискусія. Ну, як раніше було? Ну, я пам'ятаю, комітетське засідання, ми приходимо на засідання комітету, висловлюємо позицію, пишемо листа, відправляємо, вони розглядають, вносяться зміни, виносяться в сесійний зал голосує. Да, це такий короткий алгоритм прийняття зміни в законодавство. Таке було і таке впроваджувалося. Зараз, на сьогоднішній день, ну, можна написати листа голові Верховної Ради, що є така проблематика. Є омбудсмен, да, тобто, який теж може підняти це питання, який, в принципі, його і є завдання з цього приводу. Да. Але ще раз кажу, що вони дуже обособлено ставляться до зміни військового законодавства під час війни. Тобто вони цього, ну, напевно, бояться, тому що вважають, що не прорахують всі ризики цього. І загалом, можна піти іншим боком, наказом, скажімо, командуючого Збройних сил України, який дозволить, там, або дасть наказ, що військовополоненим там, обов'язково там, 2-3 тижні відпустки. Можна таким чином піти, без зміни законодавства. Да? Тобто внутрішніми питаннями вирішувати. Але я впевнений, що, напевно, наказ такий є. Просто там влада ж у кожного командира підрозділу. Да? А командир командиру розні, як кажуть військові. Закінчується наш ефір. Я вам пропоную в наступний раз дізнатися, чи є таке розпорядження і як його виконують командири підрозділів на місцях. Так? Так. Ми неодноразово ще будемо з вами зустрічатися. Павло, я дуже дякую вам за цей ефір. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Павло Лисянський, засновник Східної правозахисної групи і правозахисник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся у мій телеканал. Робіть таки надалі.